Євросоюз наприкінці 19 століття і після того, як Європою прокотилася Перша світова війна, митці зреагували доволі різними способами, зокрема і формою виникнення авангардного мистецтва. Це мистецтво першої третини 20 століття, різні течії виникають в різні часи до Першої світової, під час і після. Найактивніше розвивається до початку Другої світової війни авангард, і він вирізняється кількома такими особливостями. По-перше, оскільки відбулася велика катастрофа, велика війна, люди вирішили, митці вирішили, що треба кудись ховатися від цього і якось кардинально змінювати зміст і форму мистецтва. Оце, можливо, найголовніша риса авангарду. Я спробую, наприклад, чехів показати, як йшли ці пошуки, але дуже багато форм, які нам зараз здаються такими звичними, традиційними, на той момент виникали як радикальні і просто такі вибухово-революційні. Оця революційність дуже тісно пов'язує авангард, зокрема, із політикою. Це, можливо, не дуже так приємно звучить, але авангард дуже тісно пов'язаний із лівими і з правими рухами в Європі. І багато авангардних митців підтримувало і німецький фашизм, і італійський фашизм, і російський комунізм, саме тому, що вони сприймали їх як форму радикального оновлення свідомості і якийсь новий підхід до життя. Вони вірили, що це щось має прийти нове і дуже абсолютно таке революційне, таке, якого ще не було. Відповідно, і мистецтво в цьому житті новому, яке прийде, має виконувати інші функції. Воно повинно нести інформацію в маси, повинно розважати, повинно бути грайливим, повинно бути доступним. Хоча нам зараз здається, що авангардне мистецтво, наприклад, живописники дуже замкнені в собі, не всі його розуміють, але однією з головних настанов авангарду, зокрема і чеського авангарду, було те, щоб мистецтво наблизити до людей і зробити його таким людяним. Це проявляється, зокрема, в тому, що авангард, література дуже тісно пов'язані із кіно, із фотографією, із цирком, із якимись розважальними формами мистецтва. І вся література ця, насамперед чеська, вона спрямована на те, щоб людей якось підтримати у цю бурхливу епоху змін, які наставали після Першої світової війни. Відповідно, змінювався весь світ, змінювалася дуже сильно Європа, і література починає говорити про нові і доти непорушувані теми, такі дражливі. Наприклад, про те, як жити в місті. Да? Тобто починають виникати дуже великі міста, і відповідно постає питання, як жити в місті, як в місті розважатися, чим в місті займатися, і де в місті працювати. Проникає в літературу і теми, такі, які раніше, можливо, були трошечки табуйованішими, вони стають відкритішими. Наприклад, еротика. Вона проникає в дуже багато текстів і в живопис, і в картинки. Це побачимо трошечки пізніше. Виникають нові способи, як говорити, да? Не тільки про що нове, а і як. Виникають комбінування різних мистецтв. Це один із основних принципів авангарду, те, що він поєднує різні мистецтва і різні способи про те, як можна виразитися, висловитися, що нового сказати. Якщо можна, будь ласка, наступний слайд. Авангардні течії, тобто те, як цей авангард проявляється в різних видах мистецтва, різні науковці визначають по-різному, і тут можна дуже зі мною посперечатися з тим, що я написала. Я визначила основні такі, які для мене є основними авангардними течіями. Це кубізм насамперед в малярстві, але він проникає і в літературу, і це побачимо і у чехів, зокрема. Це бажання знайти якісь чіткі форми, нові форми, сказати чимось простим про щось складне і якось трошечки абстрагуватися від точності і конкретності.
дадаїзм, який все звів на якийсь, можливо, таку трошечки гру, трошечки жарт, трошечки фантазію. Сюрреалізм, який говорив про те, що реальність взагалі її немає, вона розмита, і ми її до кінця не можемо пізнати тільки в сні або в якихось галюциногенних станах, і оце і є справжнє мистецтво. Футуризм, який обіцяв, що десь колись, в майбутньому, все буде не так, як зараз, і все буде прекрасно, і ми побудуємо світле майбутнє. Конструктивізм, який хотів, щоб все було дуже чітко, зрозуміло, економічно. Наприклад, в архітектурі це виникнення таких забудов, які ми знаємо сьогодні, як там, наприклад, панельні забудови, да, якесь житло, яке дуже-дуже-дуже продумане і специфічне. Ну, експресіонізм, який виражає жах і острах перед новим, але тут можна сперечатися, чи це є авангардна течія. Ну, всі оці течії, вони стосуються не лише літератури, і вони представлені в дуже різних країнах світу, не лише в Чехії. Якщо говорити вже безпосередніше переходити до Чехії, то чеський авангард, він виникає, якщо можна наступний слайд, він виникає поступово і під дією різних чинників, як внутрішніх чинників, які є в самій Чехії, в чеській літературі, так і під дією зовнішніх чинників. Треба сказати, що авангард, він взагалі дуже міжнародний. Це мистецтво, яке долає національні кордони, яке починає спілкуватися вільно і широко з усім світом. Тому основою для чеського авангарду, з одного боку, є чеська традиція літератури, вона походить там ще з романтизму, який теж захоплювався, наприклад, там, не знаю, світом фантазії, мріями, вигадками, які потім проявилися у сюрреалізмі, який є однією з провідних течій чеського авангарду. Це і наближення чеської літератури до європейських зразків, велика перекладацька школа в Хліцького, наприклад, чеський символізм початку ХХ століття. Тобто була якась підґрунтя національне, яке підвело під виникнення авангарду, але з іншого боку чеський авангард досить сильно перебуває під впливом з одного боку Європи, зокрема Франції та Італії, з іншого боку Радянського Союзу. Тут треба сказати, що оцей авангардний період, він збігається в часі з існуванням першої незалежної Чехословацької республіки. Це 1838 роки, плюс-мінус, да, збігається. Тобто тоді, коли постала ця незалежна Чехословаччина, куди входила і наша сьогоднішнє Закарпаття, тому якоюсь мірою це і частинка нашої історії. В цей період, коли Чехословаччина стала незалежною, вона дуже шукала упертя у Європі і в європейському мистецтві, шукала, як же її розвиватися далі. То з одного боку, це були якісь захоплення тим, що відбувалося на той момент в Радянському Союзі. Це побудова якогось нового суспільства, достатньо лівого, хоча в самій Чехословаччині на той момент це не була така провідна ідеологія, але вони досить сильно захоплювалися, всі авангардисти досить сильно захоплювалися тим, що відбувалося в Радянському Союзі, і теж хотіли будувати отаке щось нове і радикально оновлене. З іншого боку, це захоплення мистецтвом французьким, зокрема і італійським. До Праги приїжджав Марінетті, якого всі там носили на руках, і один з чинних представників авангарду Ярослав Сайферт говорив в своїй книзі «Спогадів» про те, що Марінетті теж був захоплений, тому що Чехія, чеська мова виявилася єдиною, де він міг мати різні прізвища, тому що в італійській мові його прізвище не змінюється, так як і в більшості країн європейських мов, а от його страшенно захопило те, що в чеській мові йому казали там «з Марінеттім», «на Марінеттьому» і так далі. І оця увага до мови, яка виявилася такий маленький згадці, такий маленький натяк, да, який залишив після себе Марінетті, от вона теж дуже характерна для авангарду. Це те, що вони слухають слова і ними граються.
І так, для чеської літератури авангардною основою можна вважати, по-перше, такий напрям, як цивілізм, який був дуже захоплений анархістичними рухами, і ну, вони такі письменники-анархісти, які потім розвинулися у так звану пролетарську літературу. Для нас це доволі, можливо, незвичайно чути, тому що ми якось радо відкидаємо все, що стосується пролетаріату і таких текстів. Але насправді в українській історії літератури тут є люди, які не дадуть збрехати, була, наприклад, Вільна академія пролетарської літератури. І це чинні представники літератури 20-30-х століть, нічого в цьому такого крамольного немає. Які були їхні ідеї? Їхні ідеї полягали в тому, що потрібно говорити про і писати про те, що є новим, новаторським, наприклад, про заводи і фабрики, про те, як важко живеться робітникам. Ну, погодьтеся, 20-ті роки це була справді нова тема, про яку ніхто не говорив. Наприклад, цю пролетарську літературу найяскравіше представляє Єржі Волкер. Це перша книжечка «Тяжка година», його збірка. Він помер дуже молодим, 24 роки, але, наприклад, у нього є балада про очі кочегара, про кочегарові очі так, в українському перекладі, тобто, де він описує, як важко кочегарові дається його робота, як не поступово втрачає зір на цій роботі. Це тексти, от вони такі болючі, такі актуальні, водночас за формою вони досить незвичайні. Тобто там, де гра словами, гра римами, дуже часто це неримована поезія, теж новаторство для початку ХХ століття. Це якісь авторські новотвори. І от таке дивне поєднання тематики і форми, воно і створює пролетарську літературу. Вона досить швидко в чеській літературі трансформувалася і перетворилася, стала частиною суто чеського літературного напряму поетизму. Ну, це середня книжечка, назад, ще трошечки я тут договорю. Це середня книжечка, наприклад, Константіна Бівла з корабля, який привозить чай та каву. Поетизм – це суто чеська літературна течія. Коли я називала авангардні течії, я говорила, що вони були представлені в різних країнах. Так от, поетизм був представлений тільки в Чехії, і це такий синтез всього з усім. Навіть самі чинні представники поетизму не могли погодитися і сказати, ну, які ж визначальні риси, звідки ми що взяли. От вони, наприклад, говорили про те, що частково це конструктивізм, тому що дуже тісно пов'язані, наприклад, ці книжки, цей поетизм із типографією, з формами, із способами того, як друкувати тексти, як робити книжки. Той самий Ярослав Сайверт говорить, що коли вийшла його книжка «На хвилях ТСФ», яка належить до поетизму, в типографії просто всі хапалися за голови і не знали, як її друкувати, тому що там пізніше побачите, одна сторінка була надрукована знизу вверх, друга зверху вниз, справа наліво, великими літерами, малими літерами, різнокольорові. Тобто, звичайно, навіть на сьогоднішній момент в типографіях не дуже люблять книжки, які відрізняються від стандартних, де треба трошки проявити якусь фантазію, тому що це індивідуальне замовлення. На той момент це взагалі була катастрофа. Ну і третя течія авангардна – це сюрреалізм, який виникає вже в 30-х роках під впливом французів, тому що чехи дуже активно почали спілкуватися з Бретоном та іншими сюрреалістами французькими і от захопилися такою течією. Трошечки пізніше ще про це. Зазочка далі. І так, поетизм. Він представлений угрупованням, яке виникло в Празі у 20-му році, називається угруповання «Дев'ять сил».
Назва така досить дивна, це з одного боку і така молоденька зелененька рослинка, і 9 людей, які заснували це угруповання, воно не є суто літературним. Це об'єднання людей, які були дуже-дуже різними, і письменниками, і художниками, і танцюристами, і живописцями. Насамперед їх об'єднувала дружба, як це не парадоксально, і ну, бажання отак от щось десь якось змінювати. Ідейним натхненником цього всього був Карл Тайгі, він з люлькою ліворуч, і про нього потім ще кілька слів. Знову таки Сайфорд говорив про те, що якщо треба сказати, якось назвати це покоління для історії літератури, для історії мистецтва, це покоління Тайгі в чеській літературі і культурі. Він якби був таким рушійним мотором того всього, що відбувалося. Серед письменників до поетизму належать і, ну, найбільше, скажімо так, говорять про Ітеслава Незгола, який з кошечкою сидить, такий симпатичний, Ярослава Сайфорта, який є єдиним чеським нобелівським лауреатом з літератури, і Владислава Ванчуру, про якого буде розказувати окремо Таня, бо він прозаїк, а Таня буде вам розказувати про прозу. Це такий анонс маленький. Серед книжок я б хотіла показати, як це все виглядало, поетичних, поетистичних. Я вам хочу подивитися, це пантоміма, книжечка Незвала, який з котиком. Вона вийшла в 24-му році, вона є така, скажімо, ну, найпоказовіша, можливо, книжка, якби, так, якщо так можна сказати, поетизму. Ну, це перевидання її, і ви побачите, що вона, по-перше, присвячена Тайгі, який з люлькою, і моїй музі. А по-друге, зможете подивитися, наскільки це складне поєднання всього з усім. Тобто тут є тексти. Наприклад, починається все з абетки. Цю абетку видавали і окремо, і її ілюструвала танцюристка, яка ставала в різні пози і демонструвала ці різні літери. Тут є малюнки і картинки різноманітні, тут є музичні твори, записані нотами, ну, побачите там. Тобто це от те, чим є поетизм, чим, як виглядає поетистична книжка. Потім в радянський період, наприклад, вона була перевидана у зібранні творів Вітеслава Незвала, і отут уже нічого такого немає. Просто звичайна типографія. Давайте, мабуть, далі. Кілька слів про Карла Тайгі, якого називають натхненником цього покоління. Для мене це взагалі людина дуже дивовижна. Він народився, фактично всі ці письменники народилися в 1900 році. То вони ще й були однолітками, а просто потім долі їхні складалися дуже по-різному. Хтось помирав раніше, хтось помирав пізніше. Він був водночас архітектором. І тут ви бачите книжечку «Найменший бит», тобто найменша квартирка, яка тільки може бути. В цьому плані Тайгі є конструктивістом. Він розробляв, він перекладав, він писав маніфести конструктивізму і намагався сконструювати таке житло і такі приміщення, які були б максимально комфортними, максимально функціональними. Він типограф, тобто майже всі ці видання поетизму оформлював він, і отут, ну, на жаль, не дуже, але видно його стиль оформлення книжок. Тобто це різні форми, фігури, різні типографічні штучки, які він винаходив. Він художник, зокрема художник, який займався колажуванням, бачите, його колажі різні, і це його з'єднує із іншими художниками, які належали до Девіцело, тому що одним із напрямів, в якому працювала це угруповання, це був живопис. І
і живопис, звичайно, не стандартний, не традиційний, однією з провідних технік, в якому було колажування. Власне, колаж, тобто накладання частинок різного усього і поєднання того, що, можливо, важко собі уявити, ну, наприклад, тіло, да, де там око посередині, або руки стирчать звідкись, або око в ложці. Тобто те, що вибиває з традиційного уявлення, те, що змушує подивитися на речі якось, можливо, не так, як ми звикли це робити кожного дня, для мене особисто це є основний принцип авангарду. Тобто зробити щось не так, як ми робимо кожного дня, і вибити традиційну реакцію, змусити якось реагувати не так, як звично. Так от, крім цього всього, Тайге був ще таким вчителем. Якщо почитати спогади Незвала або Сайферта або когось іншого про цей період, то він фігурує скрізь. Тобто в нього вдома, наприклад, збиралися ці всі митці. Коли їм не було де жити, вони жили в нього. Він розказував їм, от ти маєш там туди зростати, а ти маєш так робити. Тобто таким був, ну, ідейним натхненником цього всього. В 51-му році, коли вже стало очевидно, що в Чехословаччині перемагає дикий комунізм, він помер, ну, не дуже зрозуміло, або він отруївся, або він просто від серцевого нападу помер, і тому якби не зажив тої вже, того вже періоду радянського. Він еволюціонував всіма цими течіями, проходив, тобто він підтримував і пролетарську літературу, і був основним теоретиком поетизму, написав кілька маніфестів, де викладав положення цього напряму, і сюрреалізм підтримував також. Танечка, можна? Ну, хочу ще звернути увагу окремо на оцю графічну поезію поетизму, тому що вона поруч із тим, що тексти стають вільнішими, позбуваються рим, позбуваються класичної форми, текст стає іще і от таким частиною чогось більшого, частиною зображення. Тут ви бачите оцю абетку, про яку я говорила, де акторка зображає собою ці літери. Ліворуч – це «Рахівниця любові». Це вірш Ярослава Сайферта з книги «На хвилях ТСФ», і він про нього пише, що, ну, перше, що він дуже довго пояснює, що таке рахівниця, да, тому що вже там навіть в другій половині ХХ століття не всі розуміли. Текст там говорить про те, що мені подобається одна твоя грудь, вона схожа на яблуко з Австралії, потім мені подобаються обидві твої груді, які схожі на яблука з Австралії. І це отаке прикольне, така прикольна рахівниця любові. Тобто в цій поезії поєднується візуальність, поєднується якийсь зв'язок із суто конкретними явищами, тому що, наприклад, Сайферт говорить про ці яблука з Австралії, що це були в 20-х роках спеціально такі завезені на ядках яблука, які їхали з Австралії, кожне яблучко було завернуто в особливий папірець, і відповідно в Празі це була така, ну, фішка, да? Круто було купити таке яблучко, тобто для всіх було зрозуміло, про що йдеться. З іншого боку, це такі якісь еротичні натяки на якусь таку суто фізичну любов, це повна відсутність, ну, якоїсь там серйозності або заполітизованості, вільність у своїх текстах. Ну і останнє – це з книжки «Бібла», з корабля, який привозить чай і каву, просто для того, щоб побачити графічне оформлення, яке робив Тайге, як воно виглядало. Тут окремо скажу, що однією з тем авангарду є тема всього екзотичного і всього дивного, що тільки може бути. Тобто, наприклад, якісь екзотичні країни, які починають описуватися, якісь далекі острови, Ява, там, Суматра, ще що-небудь, якісь невідомі птахи, люди. В цій збірці Незвала бачили там, або ще побачите, якщо до вас ще книжка не примандрувала, фігурки якихось дерев'яних племен, яким
теж відкривали для себе європейці. Тобто це все будь-що нове, що туди приходило і що давало якийсь поштовх для натхнення. І ще про цю книжку скажу, що ви там побачите фотографії клоунів, братів Фратінелі. Вони французи, і вони також страшенно надихали як літературних представників авангарду, так і потім представників театру, про яких я розкажу. І я дуже сьогодні намагалася трошечки бути на них схожою, але в мене, можливо, не сильно вийшло. Такий авангардний натяк. Тані, можна? Будь ласка, дякую. Власне, живопис. Крім того, що література була страшенно такою активною, популярною, популярним були нові техніки, нові способи живопису. Зокрема, це живопис оцей конструктивістський в оформленні книжок і живопис сюрреалістичний, представниками якого є Штирський і Тойн. Штирський – це чоловік, а Тойн – це можливо, женщина. Тобто, це насправді це жінка, але з дуже цікавою такою самоідентифікацією. От вона сидить ліворуч, без вуз. Все-таки. Вона сама, вони були друзями, колегами, і довгий час співпрацювали разом, тому їхні імена завжди йдуть якось в парі. Штирський помер раніше, то він дожила до 80-х років, але в Парижі вона емігрувала. Але про себе вона сказала, він емігрував. Тому що вона себе ідентифікувала із чоловіком, вона про себе казала в чоловічому роді, вимагала від усіх, щоб її так називали. Як згадую, то всі вже звикли, зверталися до неї як до чоловіка. І це була, можливо, одна з таких перших активних спроб подолати статі. Можливо, вона була лесбіянкою, можливо, не була. Там я читала різні думки. Але суть в тому, що це поняття статі і самовизначення вже вона намагалася якось подолати. От ви бачите її шкіц. Можливо, вам не дуже видно, але там він теж на досить еротичну тематику. Якщо подивитися всі її зображення, це зображення, які так чи інакше пов'язані зі статевою ідентифікацією. Вони сюрреалісти обоє, там, бачите, дівчинка, яка спить, які вижаються сни. І, знову ж таки, методика колажування. Друга робота – це робота Штирського, там, рука, метелик і ще щось, ще якийсь, і ще один метелик. І розумієте, це так, як ви вважаєте за потрібне. Власне, вони були сюрреалістами так само, як і останнім, третім етапом авангарду був сюрреалізм. Він виник в 34-му році в Чехії. Це було засновано чеське угруповання сюрреалістів, його заснував Незвал. Воно було в літературі трошечки, як на мене, штучно привнесено, тому що вони захоплювалися, безумовно, французами і хотіли бути такими, як вони, порівняно з поетизмом, який є суто чеським. Да? Він такий намішаний з усіх різних стилів, такий своєрідний, з гумором, з зацікавленістю світом і красою світу, то сюрреалізм це все-таки трошечки продовжував цю французьку традицію. Його основним в літературі представником був Незвал. Потім ще є друга етап сюрреалізму післявоєнний, там все зовсім інакше складається. Але на цей період припадають такі книжки Незвала, де він в поезії, він, наприклад, намагається якось погратися метафорами. Я навіть собі дозволю трошечки почитати один текст, який перекладений українською мовою. «Плащ» – це сюрреалізм. Батько прийшов додому в плащі, повісив його за дверима на цвях і сказав, що ми купуємо піаніно. Я не хотів учитися грати. Батько мені обіцяв черевики. Це була мрія мого життя.
коли я роззувався, то натягав тоненьку рожеву гумку, аж раптом почалася страшенна злива. Служниця накинула на себе плащ і вибігла на подвір'я. Коли ж повернулась до кухні, плащ усенький, ніби із скла. Скляний плащ. Мені це сподобалось. Подобається ще й досі. Ну, отака поезія, яка поєднує в собі дуже-дуже різні образи. Вони, звичайно, суто індивідуальні, тобто суто для Незвала плащ схожий на скляний плащ, мокрий. З цього виникають якісь метафори, якісь асоціації. Плюс це ще і прозові тексти, також дуже часто еротичного характеру, де він намагався автоматичним способом письма занотувати, що йому там приснилося, про що він подумав і таке інше. І дуже цікаві описи різних міст. Тобто він описує Прагу, Париж і Москву як свої основні центри. Дуже цікаво, дуже своєрідно цікаво це читати. Проблема тільки в тому, де і як це почитати. Тому що оцей весь чеський авангард, він українською мовою перекладений доволі погано. Ну, як би сказати, зовсім майже не перекладений. Те, що представляє пролетарську літературу, перекладалося доволі добре в радянський період, тому що зрозуміло, що це була спільна тематика і проблематика. І от, наприклад, у Єржі Волькера вийшла окрема книжечка поезії в 86-му році, українською мовою вона є. Але, як я вже казала, він рано помер, і він представник такої суто пролетарської літератури. Для Незвала, наприклад, і Сайферта, який є Нобелівським лауреатом, у нас так і не знайшлося можливості видати їх окремі книжки українською мовою. Якщо дуже хочеться когось з них почитати, то це можна зробити найкраще, найпростіше в цій книжці «Чеська поезія антологія». Вона вийшла в 64-му році за редакцією великих наших відомих діячів Григорія Кочера і Максима Рильського. І тут представлені різні чеські поети. Тобто, якщо ви хочете з чеською поезією до 64-го року познайомитися, в принципі, це, мабуть, найкращий спосіб це зробити. Книжка є в парламентській бібліотеці, велика реклама. Окремі тексти були перекладені, виходили в часописах різних, особливо Сайферта. Незвала немає. Російською мовою вийшла у Незвала двотомник, він дуже популярний, в принципі, він теж тут є. І там вміщені як поетичні, так і прозові твори, зокрема, оці подорожні нотатки, які дуже цікаво і своєрідно описують ці міста, Прагу, Москву і Париж. От є ще антологія чеської поезії, теж російською мовою в трьох томах, теж можна почитати. Це майже фактично все. Тобто дуже великий пласт цієї літератури, він у нас просто не присутній. І навіть не в усіх там якихось літературних енциклопедіях це згадують, ці напрями і ці імена. Хоча в світовому масштабі це, звичайно, постаті. Щодо теоретичного аспекту, ще хочу сказати про те, що Незвал, взагалі всі вони, всі авангардисти, намагалися, ймовірно розуміючи, що не дуже вони широкі маси народу зрозуміли, намагалися самі себе потлумачити. І, наприклад, Незвал видав таку книжку «Сучасні поетичні напрями», де сам себе пояснює. Пояснює, що таке поетизм, пояснює, що таке сюрреалізм, як вони між собою співвідносяться, наводить уривки книг, їх коментує. Тобто така цікава риса авангарду, що видали якісь мистецтва, а потім самі ще себе і прокоментували. І якщо можна, Таня, і ще трошки далі. Остання частинка – це театр. Авангардний, знов-таки, він є частиною цього дев'ятсилу. Тобто мені важливо хотілося донести до вас цю думку, що це була така група людей, які робили все. І малювали, і писали, і танцювали, і займалися театром.
Звільнений театр виникає спочатку як частина просто там при університеті якась театральна сцена, потім вони починаються більше і більше експериментувати і виходять на такий самостійний рівень, що там в 23-му, 24-му році, з 26-го року вони є частиною цього дев'ятсилу. Звільнений театр походить від статті Таїрова, який є російським теоретиком театру. Тобто вони були досить сильно орієнтовані на Росію і на Радянський Союз. І взагалі досить були заполітизовані ця частина театральна. В 30-х роках вони дуже активно виступали проти нацистського режиму. Поступово в цьому звільненому театрі відділяється дві фігури – Госковець і Берег, або як в Чехії пишуть В і W. Це двойка людей, які не були театральними акторами першопочатково, але почали поступово втягуватися у це дійство. Вони казали, що не вони прийшли в театр, а театр сам прийшов до них. І вони ставили такі сценки, флотбійни вони їх називали, це такі діалоги перед кулісами. Я коли готувалася, спілкувалася з однією чешкою, яка мені сказала, що це взагалі не смішно і дуже тупо. Але в 20-30-х роках це було таке своєрідне новаторство. Тобто поєднання театру, діалогу, цирку, тому що вони одягалися і малювалися як клоуни, да, на згадку про цих французьких клоунів, і виходили і розігрували такі сценки діалоги, як правило, на якісь актуальні політичні теми. То ми останні теж сьогодні прийшли до висновку, що такий якийсь Comedy Club, або 95-й квартал 20-30-х років. Але на той час це було якось дуже дивно, що в театри проникали такі форми і що про це можна було говорити. Вони потім знімали також кіно, тобто авангард проникає і в кіно, воно схоже трошечки на фільми Чапліна, це теж така стилістика. При нацистському режимі їм довелося виїхати в Америку, один там залишився, інший повернувся вправо і потім працював за комуністичних часів. Вже після Другої світової цей театр розпався як такий. Але експеримент в історії залишився. Я думаю, що я на цьому буду завершувати. Я не знаю, не дуже орієнтуюся в часі. Якщо у вас є питання, або ви хочете щось уточнити, про щось іще поговорити, то я буду рада. А ще лекції будуть? Так. Ще лекції будуть. Наступна лекція буде Таніна, присвячена тим самим 20-30 рокам, але у прозі. І Таня просила сказати, або сама скаже, що... Що я вас всіх запрошую на наступну лекцію. Ми будемо говорити, мабуть, про найбільш український період в історії чеської літератури, тому що ми будемо говорити про чеських легіонерів, які базувалися також в Києві і потім писали про свої легіонерські роки. Мабуть, найяскравішим представником є Ярослав Гашек, якого ви всі знаєте. Ми будемо багато говорити про Закарпаття і про те, як чеські письменники надихалися Закарпаттям. Це буде і Іван Ольбрах, і Ярослав Ланчура. І будемо продовжувати якусь таку ігрову традицію, будемо говорити про цирк у чеській літературі, про футбол і так далі. Скажіть, а художники теж будуть в цих тиражах? Там, де вони матимуть якийсь стосунок. Просто авангард, він дуже поєднує всі мистецтва. Неможливо говорити про літературний авангард і не згадувати художників.